О, ти що, претендуєш на більш цікаву, ніж завжди? Ну давай, побачимо, що ти там. Бікфіш сьогоднішнього дня. Вітаю вас, друзі, на каналі «Флагман риболовля та туризм». Та нарешті на зимовому фідері. Чому кажу нарешті? Тому що деякі рибалки дуже його полюбляють за його, знаєте, ось таку непередбачуваність. А саме непередбачуваність по бонусним рибам. Тому сьогодні нас люблязно прийняла туристична база «Ромашка». І я вам скажу, нам дуже в цьому пощастило, тому що був снігопад. Потім відлига, ми не можемо ніде під'їхати до берега, щоб половити рибку. А от тут у нас дуже все цивільно, навіть дуже красиво. Тому сьогодні тут, позаду нас річка Інгулець. Нарешті зимова низькокалорійна принада сьогодні замішав. Серію Pro чорна плитка, це універсальна низькокалорійна принада. Саме для зимової риболовлі. Дуже гарний настрій сьогодні, тому що нарешті ось скінчились усі всі опади, які були останнім часом. То сніг, то дощ, то вітер. Ну, неможливо взагалі не те, що виїхати на риболовлю. Ну, неможливо з дому вийти. Зараз швидесенько заміст нашої принади. Достаємо нарешті вже мотиль. Ну і посидимо. Зараз у нас плюс один на вулиці. Одежа тепла. Наскільки нам вистачить терпіння. Посидимо, порибалимо. Порибалимо разом з вами. Сьогодні продовжую тестувати С-канал. Це довжина 3,6. Кастинг до 70 грамів. В мене тут... Я не знаю поки що, яка буде дистанція, але виходи риби, ну, приблизно 60-70 метрів від мене. Ну, так, приблизно я бачу. Я ніколи тут не рибалив, було в мене один раз я приїжджав відпочивати, тут дуже так гарно, на пісочку, покупатись, відпочити, поїсти, але риболовля в мене тут вперше. Ну, ось так трішки попила води, трішки дозволожуємо, ну і все одно їй потрібно, так як і літньої принаді, ну хвилин 10-15 постояти, ну а потім зробити доувлажнення. Ну ми поки що збираємо, як завжди, вудлища. Поїхали з нами, залишайтесь, і вже лайкосики полетіли. Також до пари, до вудлища в нас піде і катушка S-канал. Це катушечка 4000 розміру. За один оберт підматує 95 см. Дуже швидкісна. І, до речі, в мене тут восьмижильний шнур. Тому ось та відстань метрів 70, я думаю, для мене буде не проблемою. Все. Споряджуємо наше вудлище, принада настаюється, ще хвилинок 10 і почнемо робити початковий закорм.
друзі, початковий закорм, як і на літньому фідері, робиться з технічної точки зору майже так само, але взимку його потрібно робити не поспішаючи, тому що потрібно дуже точнесенько ложити нашу годівницю. Тому не поспішаємо, прицільно ложимо на відстань. Ось так попав. Від того, наскільки ви прицільно зробите початковий закорм, буде залежати кількість покльовок, яких ви в подальшому зможете отримати. Тому особисто я взимку, якщо влітку ще там плюс-мінус, там десь там щось не попало, то таке. Риба активна, їй нічого не варто там вільнути хвоста та проплисти декілька метрів. Але взимку, ну, можуть бути нюанси, тому не поспішаємо. Пристрілюємось та точнісінько, прицільно ложимо нашу годівницю. Почну з поводка 75 см. Декілька розвідувальних мотиліків. Ну і гачочок в мене 14 розміру. Легенький. Ну, саме те, що потрібно для зимової риболовлі. Повідці 0,1, ну, дуже я не люблю, тому почну з 0,12, а там, ну, якщо буде потрібно, перейду на більш тоненький. Не люблю я 0,1. Чомусь він мені не дуже заходить. Хоча свого часу, ще на початку кар'єри, пам'ятаю, як мій найулюбленіший був на Русановському каналі повідець 2.09, інколи 2.08. Були і 2.06, але ну, я, звісно, фетишист, але не настільки. Так, ну що, перший зимовий закид. Прицілюємось. Погнали. Глибина, до речі, приблизно 1.45 м. Ой, друзі, у нас перша розвідниця. Ось така невеличка пліточка. Ну що ж, принада працює, працюємо і ми. Прикольно. Друзі, відбулася якась така друга покльовка. Дуже-дуже-дуже така повільна. Навіть така незрозуміла. Може, я після літніх рибалок не можу зрозуміти, що воно таке. Ну, холоста, обсосала мотиля, потрібно, мабуть, щось робити з гачком. Ну, зробимо ще один контрольний закид. Треба ж засвідчитись в тому, що цей гачок не працює, ну, а потім змінювати. Друзі, нема нічого незвичайного в тому, що пліточка перша підходить на принаду. Ну, щось вона, ну, геть маленька, ну, нічого, нічого. Вона теж хоче їсти. Дай гачок. Ну, ти заковтнула. Цікава покльовка відбулася. Така майже літня. Ну, це щось трошки цікавіше, зараз побачимо. До речі, хочу сказати, ніхто не ловить на фідер, не на цьому березі, не на тому. Ну, прикольна платва вже, прикольна така. Хотів сказати осіння, але ж зимова. Клас.
Один червоний опариш. Вірніше, піночка спрацювала. Ну що ж, можу спробувати ще. Але ще підсажу, мабуть, одного мотиля. Слухай, ну розмір збільшується. Ти що, палочка чуттєва, взагалі прикольно. Палочка чуттєва взагалі. Прикольно стає, прикольна риболовля. Дехто вже чекає першого льда. Але справжні фідермени ще ловлять на фідер. Ну, я не знаю, я б це влітку такої плотви ну зовсім не чекав би. Але ну зараз якось інше відчуття від цього. Ну що, спробуємо три опариша. Ну давай, так, червоний, жовтий і красний. Цікаво, що ж воно буде. Ну, а поклевка як у дорослий. Ось бачите, навіть тоді, коли вже пролітає сніг, і ти думаєш, що мотель наше все, але ні. Вона, звісно, клює на мотиля, але розмір трішки більший тоді, коли чіпляю ось таку одну маленьку піночку. Тому завжди треба не забувати брати опариша, навіть взимку. Поїхали. О, ти що, претендуєш на більш цікаву, ніж завжди? Ну, давай побачимо, що ти там. Бікфіш сьогоднішнього дня. Ну, не здається, не здається. Та не, ну, вона мала, ну, вона щось агресивна, глянь. Чомусь вона досить агресивна. Ох і риба. Ох і риба. Хочу сказати, що рибка розгодувалась, принада запрацювала. І покльовки пішли. Інтервал між покльовками зменшується. Ну і це не може не радувати. Тому що, мабуть, ми все зробили правильно. Глибина, поки впаде годівниця, можна подрімати. Якщо не виспався, можна поспати.
кайфую від восьмижильного шнура. Нарешті це той шнур, якого я не чую. Навіть здається, що ловлю на жилочку. Ось так. Зимова нагуляна плотвичка. Під'їла за цей рік. Підросла. Ну і к нам на гачок. В льод покльовка відбулася вже. Поставили, ну там стая просто її стоїть. А такі риболовлі бувають взимку, знаєш, і от в березні місяці, коли ти вже скучив за фідером, і от навіть невеличка пліточка, ну, такі тобі дає враження. Ну, до речі, непоганка, непогана. Знаєш, так давить в дно, одразу згадую, як з човна ловили судака, він так само в дно даве. Ось так і ця рибина. Що це воно таке? Густіра! Тримай! Я ж кажу, щось воно не схоже. Який густір класний. І знову рибка. Трішки якась важка стала. Взагалі-то густира дуже стайна риба, але в нас, в наших річках, вона, ну, попадається дуже епізодично. Тому якась систему робити на густирі, ну, не завжди вдається. Більш плотва, ось бачите, вже інша рибка вже. Пліточка. Непогано. Дякую тобі. Ну що ж, знову покльовочка в нас. Не схожа на густиру. Відійшла, так я й казав. Вона в нас не дуже системна рибка. Ну, мабуть, знову пліточка. Так, розміри різні, від маленької до доволі гарної. Але ж, ну, зараз головне це покльовки. Наступна пліточка нас порадувала покльовочкою. Отака. По сьогоднішнім вимірям непогана рибка. Давай екстрактор. Ну що ж, будемо закінчувати, друзі. Ну, сьогодні ми її поставили на ділянку лову. Її можна сьогодні поймати, ну, скільки завгодно. Скільки завгодно. Сьогодні головне було це відкриття зимового фідеру. І ми, я вважаю, що з цим впорались. Робимо останній закид. Поставлю
насадку, яка сьогодні гарно працювала. Опариш та декілька мотильків. Ну що ж, ось і відбулось у нас відкриття зимового фідеру. Рибку ми бачили, руки рибою пахнуть. Пам'ятайте про три важливих речі на зимовій риболовлі. Це тепла одежа, це пекельний чай та класний свіжий мотиль. Я хочу подякувати усім, хто був сьогодні з нами на такий експрес риболовлі. І хочу побажати всім, щоб цей сезон зимового фідера пройшов для всіх як найкраще. Не забувайте поставити лайкосики нашої рубрики «Рибалом по-простому». Всім пока, побачимось! Thank you.